Крихітні історії про великі досягнення, перемоги над страхами і вчинки, які змінюють життя. Історія Олени. В музичній школі я дуже боялася залікових концертів. Я лінувалася вчити складні твори, які задавали. А музику, що мені подобалась, я підбирала на слух. Одного разу, напередодні концерту, з'ясувалося, що я геть нічого не вивчила. Мій виступ був на межі скасування. Але я набралась сміливості і зголосилася зіграти твір, який підібрала сама. І мені дозволили. Я зіграла мій улюблений регтайм, і комісія прийняла його із захватом. Не треба боятися пропонувати своє. Якщо любиш те, що робиш, це оцінять усі.